Сьогодні я записав відео, яке має назву «Почніть із себе. І що далі?». І ви знаєте, різні коментарі зібрались біля цього відео. Частина коментарів абсолютно зрозумілі. Те, що ми і так побутово знаємо, розпочати із себе – це як, знаєте, плюнути в море, коли воно збурене і те, що ти зробиш цей вчинок, абсолютно ніяк не вплине ніяк ні на геофізику, ні на структуру моря, ні на наповнення цього моря. Так ось, українці розуміють, що почати з себе – це правильний, це хороший, це абсолютно надійний шлях реформувати країну, але до деякої міри він безглуздий. Безглуздий тому, що розпочати з себе – тоді, коли твій сусід робить не за правилами, це фактично, знаєте, поставити себе на грань виживання. Тому що коли ти робиш все за правилами, а той, хто поряд з тебе, а їх тисячі поряд з тебе, роблять так, як можна це зробити, то ніякими, ні моральними, ні іншими цінностями і способами ти не вбережеш себе від того, що ти будеш менше заробляти, гірше їсти, в гіршому ЖК жити і так далі. І це елементарні правила конкуренції, від них ви нікуди не дінетесь. Можете заплющити очі, можете побудувати навколо себе будинок, такий, знаєте, скляний з кришталю, і жити в ньому, але це ніяк не впливає на те, що навколо ходять люди, які абсолютно живуть за іншими нормами і принципами, і те, що ви живете в скляному будиночку, ніяк не змушує їх побудувати такий ж самий будиночок. Вони цього робити не будуть. Але знайшлись люди, які почали говорити, так, треба почати з себе. Я там привів приклад двох магазинів. От уявіть собі, два магазинчики, один на одному кінці вулиці, а інший на іншому кінці вулиці. І, до речі, це 19:00, хто часто запитує, коли я працюю, то от я записую ролики в основному, це вже після робочого дня. І то я щойно фактично ще займався справами і додому ще не поїхав. Так ось, я приводив приклад двох магазинчиків. І от уявіть собі, що перший магазинчик каже, все окей, я буду платити податки всі, я буду наймати всіх робітників, за всіх буду платити податки. Я буду привозити тільки товари найвищої якості. Я буду вчасно прибирати там під'їзди до мого магазину, там іще чого-небудь. Все буду робити законно. Я не буду тримати в холодильнику в себе в магазині все підряд накидане. Я куплю 5 холодильників і буду там все тримати і так далі. А другий магазинчик каже, то все добре, ти все роби, але в мене буде на 30, а то і на 40% дешевші товари. А тепер ви скажете, бо знайшлись такі люди, які сказали, от потрібно вкладатися в свій бізнес, і рано чи пізно всі зрозуміють, що ти робиш якісно, що ти робиш з толком там, і так далі. А тепер уявіть собі, що ви живете, що ці два магазинчики, вони розташовані в невеликому місті, де середня заробітна плата людей 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень. І на сім'ю середній дохід сім'ї 12-15 тисяч гривень, тому що інші вони дають за комуналку, наприклад, да? Там, дітям в школу, ще що-небудь. І от вони живуть на 12-15 тисяч гривень. І от виникає питання, що вони виберуть? От як ви думаєте, в масі своїй, що вони виберуть? Ходити до вас у магазин, де у вас 5 холодильників, де у вас всі продавці оформлені. Ви кажете, в мене дорожче, тому що в мене всі продавці оформлені, тому що я плачу всі податки, я все. І другий магазин, де точно такі ж самі товари, тільки на 30-40% дешевші. Як ви думаєте, куди ви підете? Ми знаємо, куди ви підете. Ви підете в магазин, де все це дешевше. І ніякі слова ось цього власника, цього магазину, що «а в мене дорожче, тому що», вони вас не обґрунтують. Можливо, ви і підете в той магазин один раз купитися, два рази скупитися. Ну, в цілому, більшість людей піде туди. І оцей магазин
змушений буде закритися, тому що наступного місяця в нього не буде такого виторгу. Наступного місяця він змушений буде перевести свого робітника, наприклад, на дольову ставку, не на ставку, там, не на півтори, не на дві ставки з премією, а на півставочки. Уявляєте, в якому настрої буде працювати ось ця людина? І чи довго він буде працювати, якщо раніше ви йому платили 15 тисяч гривень своєму там товарознавцю або своєму продавцю, а тепер кажете: «Вася, до нас не ходять, ну ми з тобою такі чесні, давай, ти будеш 8 тисяч отримати». Ні, він піде і влаштується в оцей магазин, в якому більша зарплата. І ось оце «почніть із себе», воно, на жаль, не працює, тому що навколо тебе величезне море, океан того, що працює неправильно, працює не так, як ми хочемо, не так, як це є системно. І твоя спроба розпочати і працювати чесно, вона може тільки вплинути на твій моральний стан. Але вона може негативно вплинути на твої фінанси, на твій потім моральний стан, на твою сім'ю, на все. Тому що коли ти працюєш чесно, то ти морально задоволений, і ти можеш про це розповісти там і так далі. Но від цього нічого не зміниться, якщо немає системи, при якій не можна працювати нечесно. І так, щоб це не відбивалося на тобі, чесному. Я зараз розповім вам історію, коли я захистив кандидатську дисертацію, це було в 2008 році, я був такий задоволений, я був такий щасливий, я цю дисертацію сам написав, знаєте, як дитина, перечитав купу літератури, у мене на дачі, до речі, після кандидатської дисертації залишилось порядка тисячі книг, і це все куплено, відксерено, бібліотека безкінечна і так далі. І я був такий задоволений, такий щасливий. І я вирішив, що так мені це тяжко далося, що все, мені цього вистачить. Я отримую доцента, і я буду жити спокійно, і все. Мені цього достатньо для життя. І так я думав буквально 2 роки. В 2009-2010 році я отак повернув головою і зрозумів, що кандидатами наук поставали абсолютно люди, які абсолютно не мали ніякого стосунку ні до науки, ні до техніки, ні до освіти, ні до чого. Їх просто тупо позахищали за бабки. І таких маса. Я вам розповідав, як на кафедрі, на якій я працював, навіть умудрилися захистити сменщицю ЖЕКа. Людину, яка хороша людина, але вона ніколи не займалася ніякою наукою. Вона навіть коли захищалась, не змогла толком відповісти на питання, які їй задавали, тому що переплутала листочки, не знала, що прочитати, в якому порядку. І от коли я подивився навколо, я зрозумів, що в них дипломи такі ж самі, як і в мене. В них так само написано кандидат філософських наук. В них так само написано доцент. У них так само написано доцент кафедри. І я зрозумів, що нічим я їх не вищий, звісно, крім своїх знань. А кому ці знання були потрібні? Студентам в аудиторії ви скажете, ну студенти ж від вас отримували. Так, я розумію. Але ті студенти, куди я в аудиторію не попав, а куди потрапила ось ця людина, вони нічого не зрозуміли. До них прийшов кандидат наук, прочитав їм якось там косо, криво і так далі. Вони навіть не бачили мене. Вони не бачили такої людини, як я. Для них і той викладач був теж такий звичайний викладач, як і я. І ще не факт, який викладач більш кращий. Бо знаєте, викладач, який щось знає, розуміє, ще й вимагає. А той, хто менше знає, менше розуміє, той намагається особливо не вимагати. Так от виникає питання. Що я зробив в цій ситуації? Я зрозумів, що я нічим не відрізняюсь. Нічим. Знаннями, кількістю публікацій. Так у них також почали публікації утворюватись, тому що вони почали публікації замовляти, вони почали публікації оплачувати. І в них навіть інколи більше було публікацій, ніж у мене. Тому що коли я народжував одну статтю, вони вже колективно, скидаючись там по 1000 гривень, вже мали по 3 статті. І тоді я пішов в докторантуру. І я вирішив, що мені потрібна дисертація на здобуття доктора наук. Щоб я, це не плутайте з доктором філософії, це кандидати наук, доктора наук. Тому що це верхня межа наукового ступеня. Тобто я розумів, що я буду хоча б на трішечки вище тих людей, яких позахищали, просто їх була тьма. До що там говорити, коли нас міністри кажуть, що
вони дисертації позамовляли, тому що їм це потрібно було для кар'єри. Ну це ж треш і нонсенс, але це так. І от вам питання: а що толку почати з себе? Що толку розпочати з себе? Ти будеш як лох, тому що ти робиш все чесно, ти робиш все правильно, а біля тебе сотні, десятки, тисячі досягають тих же самих формально результатів, що і ти. І ти нічим формально від них не відрізняєшся. Ви скажете, змістовно відрізняєшся, ти ще чимось відрізняєшся. Я вам розповідав історію, коли я працював в авіаційному університеті, а там потім змінили ректора, попередній міністр. І не зважаючи ні на які заслуги, перезаслуги, факультет, який я очолював і створив, його результати, студентів, показники факультету, які росли з року в рік, не зважаючи ні на що, тебе просто прибирають, тому що треба поставити свого, і той свій просто має відповідати формальним вимогам. Я ж вам ще раз розповідаю. Навіть міністри нам кажуть, що да, вони замовляли дисертацію, щоб зайняти ту чи іншу посаду. То от вам і відповідь. Відповідь на те, що ну так ти ж розумніший, а толку з цього? Толку з цього, коли тебе оточують сотні, тисячі людей, не розумніших за тебе, вони тебе затопчуть, вони тебе захейтять, вони тобі слова не дадуть сказати. Я, наприклад, дуже рідко взагалі вступаю в дискусії будь з ким, тому що я розумію, що я можу висловити свою точку зору ось так, і ви або з нею погоджуєтесь, підписуєтесь, приєднуєтесь, або ні, дискутувати я не згоден, тому що я не можу переконати всіх людей, всіх підряд, тому що в усіх у них є точка зору, усіх у них є своє бачення. Те, що те бачення інколи воно невелике, воно, можливо, не таке масштабне, не таке системне, без врахування певних аргументів. Це можливо, і я можу помилятися, це не без того абсолютно. Але ви повинні розуміти, що люди вважають себе рівними, абсолютно вважають себе рівними. А тепер, якщо ще в них є і однакові документи, вони, звісно, будуть вважати себе абсолютно рівними, і ви ніяк не зможете сказати: слухай, друже, ти таке говориш, да? Вони тобі скажуть: а ти хто такий? У тебе кандидат наук? Так, у мене кандидат наук. Так що давай, ми з тобою на рівних. Я такого зустрічав отак. Тому ця історія про те, що ми всі маємо почати з себе, я згоден. Я все життя живу так. Я все життя починаю з себе. І я не порушую навіть правила дорожнього руху. Ну, можливо, десь інколи і то випадково, десь можливо. Але я це не роблю на системній основі. Як би не їхали хто, навіть коли всі летять 100 проспектом Перемоги, він же Берестейський, я все одно їду дозволені 50 плюс-мінус 20, там, де не наступає відповідальність, бо якщо я буду їхати 50, так мене вже запікають, тому що ти їдеш взагалі якось дивно. От така ситуація, друзі. Тому ця ідея про те, що розпочати з себе, це вкрай класна ідея, це абсолютно чудова ідея, але вона буде працювати тоді, коли буде система, тоді, коли буде закон один для всіх, тоді, коли люди будуть підпорядковуватись єдиним правилам. А коли ти підпорядковуєшся правилам, а всі інші роблять просто так, щоб досягти результату, то ти просто ЛОХ і все. І нічого, і ніяк інакше тебе назвати не можна. Чи проблема це громадян? Ні, це не проблема громадян, це проблема держави, яка повинна встановити і контролювати спільні для всіх правила. Спільні для всіх, а не так, що одним дозволено, а іншим заборонено. Одному сьогодні призначили, посадили, там крадіжки нібито підозрюються в Укрзалізниці, поставили йому завдаток, залог 30 мільйонів. Через дві години вже були внесені кошти і його випустили під завдаток. От виникає питання, так починати з себе потрібно? Потрібно. Але коли ти живеш в суспільстві справедливому, якщо ти живеш в суспільстві несправедливому, починати з себе – це для себе створити велику купу перепон в питанні досягнення результату. А тепер виникає питання, а чому ж я говорю про те, що почати з себе – це шлях, який не може бути реалізованим, і сам при цьому говорю, що я завжди починав з себе, я завжди
намагався жити і продовжую жити, намагаюсь жити більш-менш відносно чесно. Справа в тому, що це ваш вибір. Це ваш вибір. От давайте тепер із питання обов'язку, як у Канта, перейдемо до вибору. Якщо я вибираю так жити, то я не нав'язую нікому, що кожен має так жити. Я не нав'язую, але я так живу. І я не звинувачую тоді нікого, що хтось живе інакше. Бо я розумію, що система побудована так, що людина не може, вона може мати інші стратегії життя, і вона їх вибирає. Тому тут кожен має почати з себе, я переформулюю інакше. Кожен може розпочати з себе. Може розпочати з себе. Я свій вибір зробив. Ви можете зробити інший вибір для досягнення результату, і у вас може бути під це своя мотивація. І кожна людина знайде собі мотивацію на шляху досягнення того результату, який їй потрібен. Кожна людина знайде цю мотивацію для себе. Інше питання, держава повинна регулювати так, щоб наші хотєлки не впливали на деструкцію соціуму, не збільшували ентропію, тобто хаос в соціумі. Бо ми дуже багато чого хочемо з вами, але є те, що, на що ми маємо право, а те, на що ми не маємо права. І це ті правила, які має встановити і контролювати держава. А коли держава нічого не контролює, то вимагати від громадян, щоб вони жили за мораллю, коли держава не здатна контролювати мінімум моралі, тобто правову систему, і дотримання права всіма суб'єктами соціальних відносин. Вимагати від людей – це ще, знаєте, схоже взагалі на якийсь дивний сюрреалізм. Я проти такого, я за те, щоб була система права, я за те, щоб люди були законослухняними, я за те, щоб держава контролювала дотримання норм права усіма громадянами. Я за те, щоб громадяни бачили, що всі рівні перед законом, незалежно від того, ти на «Жигулях», на «Ланосі» чи ти на останній моделі «Бентлі» «Континенталь» за 600 тисяч доларів електричка по Києву. Отака ситуація, що ви про це думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду я дуже вам вдячний. Підписуйтесь, не забувайте, ми розмірковуємо про різні теми, важливі і не дуже, про політику, про освіту, про культуру, а загалом це про нас, про наше життя, про нашу країну, адже наше життя таке нетривале, і ви маєте це життя розуміти, приймати правильні рішення для того, щоб встигнути пожити в цьому житті, так як ви цього бажаєте. Бережіть себе, не забувайте підписуватись.